перше за все ми піднімаємо це питання на поверхню. Чому? Про це потрібно говорити, про це потрібно, щоб ми донесли людям, що це в нас проблема, що вони дійсно, ці фонди, вони ніде не мають ніяких юридичних, щоб зареєструвати надходження цих грошей. Чому це проблема? Це дійсно проблема нашого міста. А те, що, як думає пан Чередниченко, це його особиста точка зору, це моя особиста точка зору. Ми повинні на профільних комісіях по соціальному питанню прийти до спільного рішення. Але це питання ми повинні ще раз говорити, ми повинні це підняти, і в нашому місті повинно бути все легально і прозоро. Щоб не було такого проблеми в місті, що люди йдуть в заклад медицини, і вони не знають, куди ці кошти йдуть. А вирішити доцільність, щоб були ці лікарняні каси і благодійні фонди, ми повинні спільним рішенням, щоб це не було там, пан Ямщиков вирішив, що вони не повинні бути в нашому місті. Є профільна комісія, ми повинні на неї це вирішити. Саме головне, це про це потрібно говорити, і це питання потрібно піднімати. Це ми. Якщо можна трошки додам, так було. Питання, але в ньому є декілька питань, я би так сказав. Перше, от щодо наказу заборонити, ви сказали, і так далі. Ну, юридично, насправді, на жаль, не може лікарня заборонити фонду знаходитися на території лікарні. Тому подається відповідний договір. Не можуть здати в оренду, можуть не здати. Ну, да, але ще ніхто не вміє. Справа в тому, що це комунальне майно, воно надається за конкурсом. І, тобто, якщо організація приймає участь і вона ну, там, виграє цей конкурс, то лікарня, ну, якщо так добропорядно, вона не може відмовити, умовно кажучи, у тому, щоб там фонд той був на території. Якщо говорити про позицію Чередниченка, то ну, вчора, наприклад, я ввечері моніторив соціальну мережу, то він також говорив про те, що фонд сьогодні має бути, але хай працює підзвітно. Доки що, доки немає страхової медицини, доки ситуація складна, відмовитись в цілому це викличе величезний резонанс і так далі, так далі, так далі. Тому сьогодні і більш реальним є створити механізм прозорої роботи і таким чином рухатися. А вже потім піднімати питання, чи доцільний фонд, чи недоцільний, чи це є певна така прокладка, на що вона має бути, якщо я можу прямо бути питання. Дивіться, потрібно виважено до цього підходити. Перед тим, як щось заборонити, потрібно дати людям альтернативу. У нас дійсно, я ще раз зазначаю, що у нас де-факто медицина у нас безкоштовна, ви всі розумієте. Але ви бачите, який стан мають наші заклади. В них не вистачає фінансування. І ці благодійні фонди – це якийсь вихід з цієї ситуації. Потрібно поетапно знаходити вихід з цієї ситуації. Благодійний фонд, який легалізований, це перший етап – вихід з цієї ситуації. Наступним вже етапом ми будемо поговорити, заборонити їх, чи вони потрібні будуть. Сьогодні є пакет законів впровадження в Україні страхової медицини. Якщо вони впровадяться, то ми від фонду і відновимося, буде інший формат. А доки що юридично, на жаль, так. І ну, юридично реальніше сьогодні створити саме механізми прозорої роботи підзвітно, ніж заборонити якимось чином, викорінити і так далі, так далі, так далі. Ми знаємо, що взагалі ну, майже відсутня належна нормативна права база по діяльності благодійних фондів. Є профільний закон про благодійні організації, там, який регламентує, як вона створюється, як вона діє. Є декілька постанов Кабінету міністрів ще 2000 року, 98 року, яка там щось регламентує. І все, по великому рахунку. Там є перелік платних послуг і все. Є інші варіанти виходу ситуації. Деякі говорять, що потрібно там розширити перелік платних послуг. Є сьогодні у нас постанова Кабінету міністрів, яка встановлює вичерпний перелік платних послуг. Там перше, друге, третє, п'яте. Варіант їх розширити і просто тоді офіційно платити за платну послугу, лікарні. Місцева виконавча влада буде встановлювати розцінки вартості цих послуг в залежності від там кон'юнктури територіальної одиниці і так далі. Це також варіант. Але також він має свої як сильні, так і слабкі сторони. Я також потрібно говорю. Але це дещо інше. Ми зараз про це не говоримо. Є й проблеми так, що от сьогодні колеги там з громадського телебачення проводили журналістське розслідування по всій Україні, і вони фіксували, коли лікарів в руки беруть гроші, хоча вони цього не повинні робити. Це також окрема проблема. Тобто тут дуже багато проблем. Ми позиціонуємося зараз саме на діяльності фондів. Коли ця ситуація якось там вона вирішиться, тоді підемо на інше.